Це вулиця Привокзальна, 2 в Тернополі. Тут знаходиться склад оброблення та перевезення «Укрпошти». За словами працівника пошти Степана Букчака, пожежа в цьому приміщенні виникла о 13:10. Дівчата передівалися, сказали, що дим йде там з підвалу. Пішов туди, подивився, дивився дим, визвав пожарного. Вогонь гасять 15 пожежників. За словами помічника начальника зміни пожежно-рятувальної служби області Віктора Романчука, пожежу гасили близько 15 хвилин. Поступило повідомлення, що горить приміщення «Укрпошти» підвальне. По прибуттю підрозділів розвідкою встановлено, що в підвальному приміщенні горить архів площею 30 метрів квадратних. За допомогою двох ланок на даний момент пожежу ліквідовано. В загальному на подію залучено 5 одиниць техніки, 15 чоловік особового складу. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.